Білоруський диктатор назвав главу Китаю другом під час переговорів у Пекіні. Президент Білорусі Олександр Лукашенко напередодні прибув до Китаю із робочим візитом. За даними ЗМІ, темами обговорення стануть торгівля, економіка, інвестиції та міжнародне співробітництво. Програма візиту Лукашенка передбачає також низку заходів соціально-гуманітарного спрямування. Ми дійсно сьогодні близько 4 годин спілкувалися з председателем, моїм дуже хорошим давнім другом. Під час зустрічі Лукашенко заявив, що дуже спокійно почувається в Пекіні. Водночас каже, що Захід начебто має подякувати Китаю за спокій та нормальне життя. Коли йдуть спори на Западі, а Китай там починають критикувати за щось, я говорю, ви їм скажете спасибо, що 1,5 мільярда чоловік планети живуть спокійно, хорошою, нормальною життю. Зі свого боку, глава Китаю похвалив Лукашенка. Мовляв, він зміг неабияк розвинути Білорусь та зберегти гармонію попри всі негативні фактори. Вашій країні удалось преодолеть воздействие различных негативних факторів, сохранить соціальну гармонію і стабільність, осуществить економічне восстановлення і рост. Нагадаємо, це друга поїздка Лукашенка до Пекіну у 2023 році. Тоді він також пригадав про дружбу з главою Китаю, назвавши її непорушною. Надія Ковальчик, телеканал НТА.